Доброе утро, Полтава. Сегодня дождь. К нам не пришел человек, который обещал, поэтому мы идем в горсовет ловить кого-то. Мы сейчас так хитро идем. Здрасте. Здравствуйте. Мы как с Аней Антоновне. Мы ее нашли, увидели, только что подъехала. Мы ее поймали. Так, разговаривает по телефону. Значит так, полтавчане, не забываем зонтики, не забываем их из дому взять, довольно не забываем, свежо. Как всегда. Пододеньте курточку, свежо. Свежо, меньше 20 градусов, где-то градусов 18, я думаю. Оксана Антоновна уже... Нас увидела. О, с кофе. Звичайно, на цілий день запаслась. Добрий ранок. Добрий ранок. Кажіть, Полтаві, добрий ранок. Доброго ранку. Дощ іде. Як настрій? Настрій робочий, тому що сесія, як студент. Спали перед. А можна я тут? Так, давайте, тільки сюди. Чого чекаєте від сесії сьогодні, Оксана Антоновна? Ну, завжди хвилююсь, тому що повинна пройти по процедурі, відповідно до регламенту, щоб всі питання були розглянуті. Тому очікую робочого процесу. Оксана Антоновна, вопрос. Вчора я був на Ліваді. Да, я была. Вот, что я к чему и хотел ввиду. Для меня, честно говоря, я давно не был на Ливаде, неожиданно движение депутатов было. Вы не одна были, там еще был Денис Полищук. Что это было? Ну, я не знаю, що там було. У мене округ номер 40, туди входить Рибальський. І як потім ми з вами з'ясували, що він там проживав. Ну, він раніше, да, був там. Батьки у нього там живуть, да. І також були мої помічники, це Едуард Волков. У вас була звична зустріча? Запланована, я планую так раз місяць проводити зустрічі на окрузі. Тобто я був очевидцем очередної вашої зустрічі, я правильно розумію. Що ви такого нагального почули від людей? Ну, людей хвилюють тарифи. Я їх поінформувала про те, що сьогодні у нас в порядку денного питання про звернення стосовно мораторію на підвищення тарифів. Ми, як орган місцевого самоврядування, не можемо прийняти таке рішення в силу того, що комунальні підприємства є обласними, які здійснюють цю процедуру. Тому ми будемо звертатися, починаючи від президента, до обласної ради з тим, щоб впливати на цю ситуацію. Які ще сьогодні будуть питання головні на вашому органі? Ну, будуть питання, пройшло півроку, тобто йде перерозподіл бюджету, тобто є перевиконання і на такі необхідні, на ті питання, які вчора піднімали мешканці, це на ремонт дахів, підвалів, під'їздів, на ремонт доріг теж виділяються кошти. Я думаю, що це важливо для кожного мешканця. Ну, вибачте, не задержуємо вас. Доброго вам утра. Не задержуйте тільки цей, підключіть мені ще машину. Ой, я не вмію. Доброго вам утра, удачного дня, хорошого настроєння. І дай Бог, щоб вам його сьогодні ніхто таки не испортив. Ви отлично виглядите з утра, улыбчива, і будьте така і все время. Спасибо вам. Спасибо вам, гарного дня. Спасибо. Так, ти нас как-то перевернул, не так. Вот. Я ж перелякла. Ну, а, Полтава, доброе утро вам еще раз. Капает на нас. А вытянет ключи. О, Света сейчас вытянет еще ключи. Все крепчает и крепчает. А мы пойдем пить кофе. Все равно.